Знову вітаю усіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Для 45 учнів Тернопільської школи номер 26 провели перший урок мужності. Це відкритий урок, на якому до школярів приходять військовослужбовці. Під час цього заходу вони розповідають про службу в зоні операції Об'єднаних сил. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Ми знаходимося у Тернопільській школі номер 26, де військовослужбовці Анна Чорна і Василь Бойко проводять відкритий урок. Вони розповідають про події на сході для учнів 7-8 класів. Під час уроку військовослужбовці показали дітям відео з російсько-української війни. А скільки часу ви вже на війні служите? В армії з 2014 року. Ну, я учасник Майдану, і почали хлопці гинути, і пішов в армію. Спочатку служив 25-й. Високомобільній бригаді Дніпропетровській. Там ми були більшості на переді, ну, тобто безпосереднє зіткнення з ворогом. 13-річна Ілона Федишин розповіла, що дізналася під час уроку мужності. Я дізналася, що це дуже складно і що воєнним дуже важлива наша підтримка. І що ми дуже раді нашим подарункам. Ми їм надсилаємо різні малюнки на свята, гостинці різні. 28-річна Анна Чорна навчалася в педагогічному університеті на факультеті фізична реабілітація. У 2017 році підписала контракт зі Збройними силами України. Вона старший бойовий медик. У травні повернулася зі сходу. Для нас, для військовослужбовців, це перш за все підтримка, відчуття дому, відчуття тепла. А для дітей, я думаю, це досвід, який їм в майбутньому пригодиться, оскільки вони зустрічаються з людьми, які їм розказують свій життєвий шлях, свій бойовий досвід. У семикласниці Катерини Кійовчик батько Максим – ветеран АТО. Він був на сході з 2014 по 2016 рік. Він для мене є героєм, тому що він допомагає іншим. Він, коли він був там, що розказував мені, що як вийде стару бабусю, вчить, ну, її майже підстрелили, він її поміг і отримав сам поранення. Вони всі захищають нашу вітчизну, допомагають нам. Керівник військово-патріотичного виховання Марія Пелех від січня відвідує військових у Львівському госпіталі. Розповідає, возить малюнки та солодощі, які збирає разом із учнями. Насправді діти дуже хочуть і прагнуть спілкування з нашими військовими, адже вони хочуть з перших уст почути, що відбувається в їхній країні. Прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа розповів про проведення уроків мужності в школах міста. В рамках військово-патріотичного виховання з учнівською молоддю військовослужбовці проводять по школах, по навчальних закладах уроки мужності. Присвячені вони цьогорічному святу, яке ми будемо відзначати, щорічному святу, а саме 23 травня – День Героїв. Це, власне, перша школа номер 26 міста Тернополя, яка зголосилася, яка запросила. І ми, згідно плану патріотичного виховання, маємо другу школу наступну, це буде 23 числа. Ну і далі вже по планах по школах, по навчальних закладах підемо також до дітей. Урок тривав годину. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Борщівському районі, у Скалі-Подільській та Борщові – з 9 до 17 години. У Гусятинському районі – у селі Паївка – з 10.30 до 16.30. У Заліщицькому районі – у селах Шутруминці та Колодрібка – з 10 до 16 години. У Збаразькому районі – у селах Красносільці, Котюжино, на хуторі Хоми, у селах Залісці, Травневе – з 9 до 17. У Зборівському районі – у Зборові, Лупушанах, Гаях, Ростоцьких – з 10 до 17 години. У Козівському районі – у селах Потік – з 10 до 17. У Кременецькому районі – у селах Старий Олексинець, Іква – з 10 до 16. У Лановецькому районі – в селі Синівці – з 9 до 17. У Монастириському районі – у селах Коржова, Рідколісся, Тростянець – з 9 до 17. У Підволочиському районі – у селах Поплави, Лисичинці, Оріховець – з 9 до 16. У Підгаєцькому районі – у селі Мозолівка, на хуторі Червень – з 9 до 17. У Тернополі на вулиці Тютюнника – Зелена, будинки від 1 до 14. На вулиці Степана Бандери – будинок номер 9, Паркова – 10, у приватному секторі, на вулиці Злуки – 47, 47А, на вулиці Лепкого – 2, з 9 до 13 години. У Чортківському районі – у селах Долина і Тарнавка – з 9 до
17:00, у Шумському районі у селі Піщатинці з 9:00 до 17:00 години. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Новонароджену дівчинку, яку підкинули у вікно життя у пологовому відділенні 2-ї міської лікарні Тернополя, переведуть сьогодні до обласної дитячої лікарні у відділення патології, повідомила заступник директора з дитинства та пологової роботи комунальної міської лікарні номер 2 Ольга Сидорчук. За її словами, дівчинку підкинули 13 травня близько 22 години. Вага новонародженої 3 кілограми і 280 грамів, ріст 52 сантиметри. Вікно життя у пологовому відділенні 2-ї міської лікарні Тернополя відкрили 8 років тому. Новонароджена дівчинка перша, яку підкинули у вікно життя у цьому пологовому відділенні. І інформація від наших пологових будинків про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є 5. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 3 немовлят, 2 дівчинки і хлопчик, повідомила медсестра Наталія Фігурська. І в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 2 немовлят, 1 хлопчик і дівчинка, повідомила акушер Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами о 8:30.